кандидати на посади президента та віце-президента США від республіканців Трамп та Венц відмовляться від України на користь Росії. Про це у середу, 24 липня, заявив американський сенатор Марк Келлі, який за умови перемоги Гарріс може стати віце-президентом США, пише Politico. Мені цілком зрозуміло, що є Джей Ді Венц, який хоче повністю відмовитися від України, і є Дональд Трамп, який у минулому був досить проросійським і підтримував Володимира Путіна так, як я ніколи не очікував від президента, сказав Келлі. Американцям належить зробити серйозний вибір. І у випадку, якщо переможуть ці хлопці, команда Трампа, Ред, світ стане значно небезпечнішим, зазначив Марк Келлі. При цьому він наголосив, що Україна є союзником США, а РФ – противником. Видання наголошує, що Келлі, будучи високопоставленим членом Сенатського комітету зі Збройних сил і колишнім пілотом високомолекулярні сполуки, є затятим захисником України і брав практичну участь у питанні навчання українських пілотів F-16 на базі ВПС «Девіс-Монтан» у його рідному штаті Аризона. Натомість Джей Ді Венц, ветеран Корпусу морської піхоти, навпаки є затятим противником допомоги Україні, заявляючи, що вона продовжує криваву війну, яку не може виграти, вказує видання. Келлі, додають журналісти, цього тижня відвідав міжнародний авіасалон у Фарнборо в Англії. Він сказав, що використав цю можливість, щоб зустрітися з дипломатичними та військовими чиновниками США і обговорити, як допомога США у сфері безпеки допомогла Україні протистояти дворічному вторгненню Росії. Нагадаємо, Венц офіційно оголосив про згоду балотуватися на посаду віце-президента США на майбутніх виборах –